9-му, 50-му та 311-му королівствах жили принцеси. Принцеса Білосніжка, принцеса Рапунцель та принцеса Аврора більше відома всім як Спляча Красуня. У кожної з них була своя історія, але вони мали дещо спільне. Кожна з них мала свого ворога – злу відьму, а також щасливий фінал завдяки поцілунку справжнього кохання. Власне, це те, що ви і так знали з усім відомих казок та мультфільмів, дорогі глядачі. А зараз я розповім історію, яку ви точно не знаєте. Але спочатку нагадаю, як вона починалася. Ой, мало не забув відрекомендуватися. Казимир Карлович, професор. Професор всіх відомих та невідомих наук, для друзів просто казкар. Отож, цих чотирьох юних принцес я вчив всьому. Біології, астрономії, математиці, грамоті. З грамотою, правду кажучи, так і не склалося. Ви, мабуть, хочете дізнатись, хто ж та четверта принцеса? Вона не зовсім принцеса, швидше фея за своєю природою. Про мене говориш? Моргана. Ну, Казимире, знову байки про кохання розповідаєш? Про тебе розповідаю, що ти була фея і в тебе був дар безсмертя. Дар? Ти знущаєшся? Це прокляття! Моргано, але ж ти також кохала. Твоя історія кохання була такою гарною, що всі навколо захоплювалися. Захоплювалися? Заздрили! Теодор був твоїм першим коханням. І моєю останньою помилкою. Але ж він лише хотів... Через тебе! Він пішов далеко-далеко за 39 земель. Через твою легенду... Про ту кляту квітку, Едельвейс! Моргано, мені здалося, чи в тебе щойно промайнули почуття? Моргано? Єдине почуття, яке я зараз маю, це лють і ненависть до всіх і кожного. А особливо до своїх подружок, які так за мене раділи, коли я була щаслива, і які залишили мене на самоті, коли я втратила своє кохання. Пам'ятаю, як ти прийшла до мого класу зовсім маленькою. Ти була сповнена мрій та надій на майбутнє. І ти була найрозумнішою в тому класі. Та мені байдуже, що ти там верзеш. Я знаю, що до них ти завжди ставився краще, ніж до мене. Можеш не відповідати. Я знаю, що тих пліткарок ти любив більше, ніж мене. Пліткарок? Я прекрасно чула, як вони між собою перешіптувались, що Теодор знайшов кращу за мене і подарував квітку їй. То це все через ревнощі? Він знайшов кращу за мене і подарував квітку їй! Так, ревнощі. Отрута для кохання. Каркарон, виходь! Я давно відчув твою присутність. Ну, привіт, братик! Скучив за мною? Що тобі тут потрібно? Та ось вирішив прослідкувати за тобою. Щоб ти мої плани не зруйнував! Які ще плани? Ну, точніше план. Він у мене один. Заволодіти серцем Моргани! Ти так кажеш, ніби її серце – це іграшка? Це ж має бути щире та взаємне почуття. Ні-ні-ні, любить братику. Її серце – це скарбниця великої сили. Якщо вона нарешті відкриє мені, я стану наймутніше!
Павлуном! А раніше мені здавалося, що ти справді в неї закоханий. Були часи, але потім я зрозумів, що насправді мене приваблювало у Моргані. Влада! Невже ти думаєш, Моргана покохає тебе і відкриє тобі своє серце? Єдиний, кого вона любила, був Теодор. І коли він не повернувся, її серце закам'яніло. Вона не зможе нікого покохати. Я єдиний, хто завжди був біля неї. Хто її так підтримував після тієї тяжкої втрати? І звідкиля така благородність? Підловив. Тут, звісно, моя подяка тобі і твоїй історії про квітку Едельвейс. Не зовсім розумію, до чого тут я. Закоханий фей Теодор прийшов до мене, бо вирішив освідчитись феї Моргані, і я розповів йому легенду про квітку Едельвейс, за якою він пішов далеко-далеко за 39 земель, щоб принести своїй коханій як знак вічної любові. Проте щось пішло не за планом, і він не повернувся. Ну, припустимо, я йому допоміг трішки не повернутися. Що? Що ти накоїв, брате? Він такий щасливий і захоплений квіточкою нісся додому на крилах любові. Потім, зовсім випадково, звісно, звалився згори. А далі я полетів до Моргани, щоб повідомити їй про цю трагічну звістку. Але ж за її версією він зрадив їй і подарував квітку іншій. Ну хто ж ви, що твої принцеси? Таки довірливі дурепи. І повірили моїм жартам всерйоз. То це ти наплів дівчатам, що Теодор знайшов іншу? Адіос, братику! Не все одразу! Тепер зрозуміло, чому серце Моргани вкрилося кригою люті і ненависті. І чому вона наслала прокляття на всіх закоханих. Цитую. Через 13 поколінь усіх принцес народяться доньки, і жодна з них не зможе знайти своє справжнє кохання. Ех, жили собі 1000 років спокійно, не знаючи лиха, і ось на тобі ці 13 покоління підросли і не розуміють, чому ж їм так не щастить в коханні. Хоча, стоп, це я вже забіг наперед. Давайте спочатку почнемо історію про нових принцес, а далі ви все самі дізнаєтесь. Прокидайся, о прекрасний світе, будемо ми разом цьому дню радіти. Привіт, Сніжко! Привіт! Посміхнись, крізь рожеві окуляри подивись. Дівчата, ви готові починати і всім про нас, про всіх розповідати. Так, історія проста, принцеси в пошуках кохання, це вічне з долею змагання. Так, ми віримо в дива, але ж як уже дістало мужніх хлопців дуже мало. Ну що так негативно? Озирнись, принц тебе десь твій чекає, просто придивись. Принцесо, поглянь на нас, просто для кохання не настав ще час. Треба все ж терпіння мати. Принцеси, справжні леді.
починати. І про любов історію вам показати. Так, історія проста. Принцеси в пошуках кохання, це вічне з долею змагання. Так, ми віримо в дива. Хай серця вогонь палає, ми виставу починаємо. Чоловіками не так. Де ті лицарі, які після бою з драконом навіть не спітніють? Наші лицарі навіть на коня не можуть залізти без панічної атаки. А мене дратує, що вони одразу всі лізуть цілуватися. Ну чому, як тільки спляча красуня, одразу цілуватися? А хіба не так тебе можна розбудити? Лоскоталки! Що? А ви що думали? Феї мої справжні кохання? Вони мене щоранку і лискочуть. Ну, тобто будять. А я думала, що у тебе хтось там є. Тільки ти із солідарності його нам не показуєш. Сніжко, солідарна я була б у 25. Ой. А майже 40, то вже вибачайтесь. До речі, про твої майже 40. Ну, коли будемо святкувати? Дівчата, там до нас позначик приїхав з сусіднього королівства. Які там продавці? Ти хотіла сказати, які там фрукти? Ще ті фрукти. Ой, ще до неї причепилися. У неї гормони грають. От і задивляться на всіляких торговців. Нічого в мене не грає. Просто заміж хочу. Боже, то ще таку візьме. Кого? А я про що? То може сходимо, глянемо, що там і як, хто там. Може, хто і правда симпатичний. Ви як хочете, дівчата, а у мене із фруктами по родовій лінії не склалося. І вже 10-та ранку, час бігти на роботу. Мені ще й нове скло для труни привезли, треба поставити. А зі старим що сталося? Ой. Якихось два олухи вирішили, що то обідній столик, і порубали на ньому ребра. А ти ж в цей час де була? Тож в труні й була. Вони ще сліпі? Ні-ні-ні, вони інтелігенти. З катертинкою спочатку застелили. Кур'єр сигналить. Побігла я. Бувай, Сніжко. До зустрічі. Я тобі зараз тримаюся. А я таки сходжу на базар. І в аптеку. Пар. Сирінові пити. Угу. Класно. Оте. Дівчата, ну як завжди. Так. І чого сумуємо? Що вчора знову невдалий день? Невдалий? Дуже м'яко сказано. Прискакало одне непорозуміння, воно вирішило смикнути за мотузочку. Казки, видно, переплутав. І що? А що? Я ж до коси ще мотузку прив'язала, а до мотузки, ну, цеглину, ну, щоб так краще трималась. От та цеглина і... Коротше кажучи, на одного розумного джентльмена тепер менше. Ти його що, прибила? Ні. Просто тепер він не зовсім розуміє, хто він і що відбувається. Феї сказали, що виправляться. Але мені здається, що там і до цеглини з розумом були проблеми. А тобі не здається, люба принцесо, що ти дуже багато хочеш? А тобі не здається, люба ворона, вороне? Чекай, а як правильно? Він, вона, воно? А, точно. А звідки ти взагалі такий взявся? Такий. Тобто 18 років тебе це не цікавило. А зараз ти вирішила це обговорити. Ну, протягом 18 років ти був просто прикольним вчителем, хоч і надоїдливим. Набридливим. Перестань знову це робити. Я не можу. Я виконую волю твого покійного татуся. Цитую. Навчити цього недоумка грамоті. Гей! Ой! Зачекай, це заповідь твого діда. Ось,
Ось той, що потрібен. Навчити принцесу Рапунцель грамоті, мистецтву, культурі, математиці та прослідкувати, щоб вона успішно вийшла заміж. Оце останнє зайве. Немає тут за кого виходити. Хіба лише за тебе? Некультурно сміятись над невдалим експериментом недолугих учнів Мерліна. Це ти про кого? Тож про себе. А чекай, чому? Та ти хочеш сказати, ти ще десь бачила ворона вагою 1.5 центнера, який розмовляє? Ні, але ми все ж в казковому світі живемо. Всяке може бути. Якщо вже на те пішло, то усіляке. Не починай! Я не можу про таке мовчати. То в мене є скотч новий! Новий! Куди? Заклей собі дьоб! В мене рот! Ти ворона! В тебе дьоб! В мене рот! Тільки сьогодні у вашому місті найкращі відбірні товари, овочі, фрукти, ціни низенькі. В нас все свіженьке. Ну, зайдете? Все тут знайдете. Яблука і сливки, персики, мандарин, помідори і картоплю, зілля на всі смаки, привороти, відвороти, від мігрені ліки має те, що треба. Свіженькі пиріжки з капустою, картоплею, горохом. Заходьте до нас на ярмарок, заходьте до нас на ярмарок. Можна все покуштувати і доставку замовляти. І знижки на оплату, якщо оптом купувати. Все для обіду чи на свято, дозвольте собі шикувати. Кращого ярмарку ви не знайдете ніколи. Пакет давати. Тільки сьогодні у вашому місті найкращі відбірні товари, овочі, фрукти, ціни низенькі. В нас все свіженьке. Ну, зайдете? Все тут знайдете. Всі працівники медичні книжки мають. Наш покупець знає, що обирає. І де б ми не були, кожен знає. Наш ярмарок найкращий, сумнівів немає. Чуєш, друг, у мене яблучка візьми. Гіпералергені, пригодяться тут вони. Які? Мені здається, щось не те. Не хвилюйся, це так треба, то пусте. Хто хоче пиріжків пухеньких, я маю з яблучним варенням. А мов народ сюди підходьте, я зроблю знижку. Тільки сьогодні у вашому місті найкращі відбірні товари, овочі, фрукти. Свіженьке. Ну, зайдете? Все тут знайдете. Ну, зайдете? Все тут знайдете. Таблетки, квітки, грані. Пані бажає спробувати глінтвейн за авторським рецептом. Пані не вживає алкоголю. Люба, та який же це алкоголь? Це сироп, щоб краще спати. Це мені навряд чи допоможе. О, аптека. Дайте мені, будь ласка, пачку пластирів. Вузькі, широкі, квадратні. Вузькі, мені такі, щоб пальці обгортати. Білі, сірі, бежеві чи з малюнками? Ну, давайте з малюнками. Динозаврики, покемончики. Є ексклюзивні з Гаррі Поттером. Та дайте вже хоч які-небудь. Може, вам ще чого заспокійливого? Обов'язково бути такими набридливими. Чому одразу набридливими? Вони просто люб'язні. Люб'язні? Вони як пияки. Намагаються тобі втулити весь свій товар. Ну, це ж логічно. Вони його готували, вирощували, пестили, леліяли. Дорогі феєчки, а ви взагалі слідкуєте за своєю подружкою? Ну,
Щойно була. От трястя! Вчив-чи одні двійки. Белісімо, не перевершено. А як про що? Взагалі, небезпечні якісь ці базари. Згодна, і з красеннями щось не густо. Хіба вам той, що яблука продає? А нічогенький такий. Дівчата, я такого хлопа зустріла. Думаю, до нього підійти якось ефектно. Хто? От той, що яблучками торгує. О, не пара він тобі. Чому? Якщо продає, значить математику знає. Розумний. І що? А ти? А я не вмію продавати. Ну так. Причина саме в цьому. Ой, як шкода. О, може його з Білосніжкою познайомимо? Це що, була розумна думка з цієї голівоньки? Запрошуємо на костюмований бал у палац принцес відомих артистів, стендаперів, танцюристів, бал на честь літнього дня сонцестояння та з нагоди дня народження принцеси Аврори 13-ї. Яка красуня. От такої. А хто це в нас задивляється на нашу сплячу принцесу? Відчепись. Тобі здалося. Слухай, гном. Що? Я вже стільки років бачу тебе поряд з Білосніжкою. І? А досі толком не розпитав, звідки ти тут узявся. Один та ще й такий велетий. Та хіба це таємниця? Ріс я у звичайній родині гномиків. Так, грався з своїми братиками, сестричками. Допомагав батькам добувати золото. Слухав історії предків, як вони дружили з Білосніжкою. Ну, ще тою, першою. А потім я став помічати, що одяг мені замалий. В ліжечку я вже не вміщався, а одного ранку прокинувся і ледь хату не розвалив. Тоді я зрозумів, що я не такий, як вони. І пішов шукати по світу прихистку. І знайшов його у вашому королівстві. Подружився з Білосніжкою, став їй допомагати, стали кращими друзями. Мабуть, дружба з білосніжками в нас, у гномів, у крові. Мабуть. Фантазії колишнім королям і королевам явно бракувало. Називати всіх однаковими іменами. Та то в них просто ще інтернету не було, Вікіпедії. А я навіщо? Я ж розумніший за всі ті Вікіпедії. Разом узяти. Прогрес! Запрошуємо всіх у палац принцеси домів артистів, стендаперів, танцюристів. Бала честь і цього. Поки вони там не тушаться, я ось що хочу вам сказати, мої уважні глядачі. Так, здається, ніби ви добре знаєте всіх цих героїв. Тому що імена Білосніжки, принцеси Аврори та Рапунцель відомі всьому світу. Але не забувайте, що це не ті принцеси, про яких вам читала бабуся перед сном. Від тих залишились лише імена, ну і спадок, звісно. Добре, що не борги. Цим дівчатам не потрібна романтика, благородні жести, щоб принц рятував їх від драконів чи ще від лось. Навіщо тоді Білосніжка лягає в труну, а Рапунцель лізе на вежу? Запитаєте ви. Та тому що в пророцтві Мерліна було сказано, що для того, щоб знайти своє довго і щасливо, вони мають повторити долю своїх проклятих предків. Але тут виявилась маленька заминочка. У Білосніжки виявили алергію на яблука. Рапунцель панічно боїться висоти. Аврора не може спати без голки. Сподіваюсь, ви мене правильно зрозуміли. А з ким це ти розмовляєш?
Та то я сам до себе. Якусь промову репетируєш? Можна і так сказати. Слухай, Каскар, а можна тебе запитати дещо особисте? Дуже особисте не треба, ми ж тут не самі. В сенсі, а хто тут ще є? Птахи, звірі, комашки. Ну, гаразд. Припустимо, одна моя дуже хороша знайома бачить сни. Так всі ж бачать сни. Чекай. Так от, їй сниться один хлопець. Багато кому сняться хлопці. Та зачекай ти. Вона його ніколи не зустрічала, але здається, що вона його кохає. Багато хто його кохає. Що? Ти знаєш, що хтось кохає мого принца? Що? Я це вголос сказала? Так, давай змінимо тему. Давай. Слухай, а ти не спізнюєшся на вежу? Ой, відтягую час як можу. Там хтось ліфт зламав, тепер доведеться йти сходами, а ти ж знаєш, що це для мене означає. Кому той ліфт знадобився, окрім тебе? Так от і я ж про те, ще й монетку залишив. Наче я на той один золотий розрахуються з електриком. Монетку, кажеш? Угу. Схоже, знаю, чиїх рук справа. Який же ж ти, братику, паразит? Це ти про кого? Та ні про кого. То що там з електриком? А, ну що, викликала, сказали, майстер буде через 2 тижні. А не піти ти не можеш, тому що? Так, через те пророцтво. Нарешті, увірила таки. А я завжди казав, що ви маєте дослухатись до цього пророцтва. Його ж не аби хто сказав, а сам Мерлін. Гаразд, давай ще процитуй його. Цитуй. Кожна принцеса має знайти того, хто її полюбить щирою любов'ю і врятує. Забув, що там далі. До свого 40-річчя. І бла-бла-бла. Всім все ясно. Я тут сиділа ввечері, прикинула всі плюси та мінуси самотності і... Коротше, я не хочу бути як спляча красуня старою дівою. Матінко, якби вона зараз це почула. Ну а що, ну правда ж, їй вже майже 40 років, а вона й досі живе з феями. От хто живе з котами, а вона з феями, а я з тобою. Цікаво. Згоден, якось не по-казковому виходить. Тоді ось, рішення твоєї проблеми. Заплющуєш очі і рахуєш сходинки, доки піднімаєшся. Їх там 364. Оце ти шариш. Дякую. І я пішла. 364. Шариш? Що за дурнувате слово? Ну, якщо вже хочеш похвалити, можна сказати, ти в темі, ти розумний. Каскар, ти крутий. Каскар, ти найкращий. Ой, щось мене вже заносить. Так, там бачу, сцена вже готова, тому я пішов. Люблю тебе я до нестями. В полоні я твоїм навік. Для тебе буду бездоганним, такий не королівський чоловік. Мені б на мить, хоча б твої обійми загоять враз на моїх ранах шви. Заради тебе я зупиню війни. О, мамо, як же вчасно ви пішли. Знову віршики свої складаєш. Мамо, їх пишуть, а не складають. Складають дрова у сарай. Ну, то що стоїш, іди й складай. Тож йду. То йди. Тож йду. То йди, йди. Йду, йду. І не сперечайся зі мною. До жінки своєї будеш так балакати. Ага, з тобою, матінко, мені якраз світить мати жінку. А що зі мною не так? Бо після знайомства з тобою вона просто втече. Тю, а що я такого роблю? Якщо нормальна баба, нікуди не втече. Робіне, тобі треба таку, як я, щоб сильна, розумна, хитра. Підступна, сварлива. Я? Мамо, знаєш, як тебе місцеві прозвали? Ну як? Стерву! І що? Ти думаєш, я хоч крапельку образилася? Ні! Тому що я сильна, впевнена і ніколи не ображаюся!
давай звідси! Мені треба побути на самоті. І що з цими жінками не так? Каже мені, шуруй звідси. Сама розвертається і йде. Ех, одна вона така. Моє кохання, моє сонце, моє світло, моя Рапунцель. Робіне, а вона хоч знає про твоє існування? Та де там? Кілька разів хотів підійти, представитись, вірша зачитати. Але як побачу її, наче мову віднімає. То напиши їй листа. Уй. Гноме, привіт. Привіт. Чого тобі? Запасного носа маєш? Чого це? Бо у чужі справи його пхаєш. Та ти не нервуй. Я тебе знаю ще з дитинства. Хлопець ти хороший. Та й допомогти тобі хочу. Та хто я для неї? Бідняк з лісу, якого нічого за плечима немає. Все, що вмію, це вірші писати. І ті незграбні. Жоден конкурс не виграв. Так я чому сюди прийшов? У нас в палаці має бути бал маскарад. Але з маскараду будуть тільки маски. Так оце бігаю, шукаю артистів. Виступиш? Та ні, не думаю. А там і Рапунцель буде. І всі в масках. Будеш розмовляти, не знатиме навіть з ким. А далі що? А що далі? Банкет, фуршет, танці. Та я про нас. Що буде далі між нами? А я звідки знаю, що буде далі між вами? Дивний якийсь. Але якщо не підеш, то й не дізнаєшся. Ой, не знаю. Хо-хо, ага, я дятла бачив. А я зараз на нього дивлюся. Ти що, не торопав? Це твій шанс. І, можливо, єдиний. Гаразд. Вмовив. Залиш мені місце. Окей, так би одразу. Я нікому не розкажу, тільки тобі. Як співають про кохання тут солов'ї. Як у небі неосяжнім сяють зорі. Зорі, немов очі твої. Хай, Норілей, ти найкраща з людей. Норілей, Норілай, тобі дарую сонце, небо і більше. Хай, Норілей, серед сотень очей. Норілей, Норілай, я лише твоїм відкриваю свій чай. Свій вічай, свій вічай.
людей. Ти найкращий з людей. Нарілей, нарілей. Я лише твоїм відкриваю свій відчай. Взагалі цікаве, тому тварини, що балакають, не дивина, а от окуляри жахливі. А може я вчений? Боже, воно ще й вчене. А ви, як бачу, ні. Справили такету вам двійка. А що ви на мене так позираєте? От дивлюсь. Таке опудало можна з тебе зробити. О. Ну-ну, панянко, я служу при королівському дворі. Не шукати. Ша-ша, розвалувався тут. З тебе нічого й взяти. Що я буду собі? Шляпки з пір'я робити. Правильніше казати, не ша-ша, а тихше. А ще, дозвольте, шляпки – це росіянізм. Краще – капелюшки. Хоча згоден, вам краще знати. Так, опудало нелюдських розмірів. Чеши давай звідси швидше, доки я з тебе нові подушки не зробила. Все-все, бувайте здорові. Сподіваюсь, не до зустрічі. Надумав вчити мене. О! О, але ж інтелігент, каже ой-ой-ой, а не... О, мотузочка, можна навіть лося упіймати. Ай, це що за... Жіночко, ви геть здуріли! Це що, коса? Коса, довга, дорога, моя! О, які ми ніжні! Ну, переплутала, з ким не буває. Ви навіть не хочете вибачитися? За що? Я, може, послугу тобі зробила? Ти що, перукар, щоб мені такі послуги робити? Так, ти, Рамси, не плутай, тикати собі, я не дозволяла. Ну, то я зараз як спущуся, то як запитаю вашого дозволу, поматітрі! Ой, боюся, боюся, аж 260. 269, 268, 267. Що ти там молишся собі? Хідно, та можеш тикше. Суздобич мені відлякаєш. 264, 263. Ой, хоча й так вже відлякала. Я сходинки рахую. Це що, якийсь новий молодіжний прикол? Ні, я просто висоти боюсь, тому йду з заплющеними очима. Бачу, тебе й без мене природа обділила. Так, коротше, у мене нема часу тебе тут внизу чекати, бо мотузку я вже маю, а лосі самі себе не зловлять. Не смійте чіпати бідних тваринок. 248, 247, чи 46? Я нічого не бачу! Тут лампочки перегоріли! Хто-небудь, допоможіть! Ого, воно ж там пропаде. Треба йти допомагати. А в ліс зайти! Чи в тебе клопострофобія? Якби ліс працював, я би тут не сиділа! На 247 чи 46 сходинці! Як ти подиви на неї, воно ще й фиркає. Ой, ладно, зайду гляну, що там в неї з ліфтом, а то точно ласти склеїть. Так, навіть не думайте лізти до електрики!
пані твоє дякую, як кобилі аж десь. І в гаманець не покладеш, і на хліб не намажеш. О, я зараз здам цю косу. Важкенька, кілограм 5 буде. І отримаю нічогеньку таку компенсацію. О, це теж мені пригодиться. Ей, а ну йди сюди! Якщо я вас ще коли-небудь побачу, то ви про це пожалкуєте! Що це таке? Ах, моя принцеса. Ви хто? Дід Пихто! Що за дід Пихто? О, віршик вийшов! Я питаю тебе, хто? Чую грізне дід Пихто! Дід Пихто, дід Пихто, та не зна його ніхто! Так, треба прийти і записати! Дід Пихто, дід Пихто, та не зна його ніхто! Через страсть цією жінкою, чи через дві банки енергетика, чи тому, що це був він, хлопець із мого сну. Пісня – це не подарунок. А що подарунок? Квіти з клумби, які вона сама садила, чи сукня нова, щоб знов півстоліття пелюкою припадав? Господи! Рапунцель? Хто тебе вже обскубав? Ти зараз більше схожа на... Паніля з салону, ніж на себе. Що, все так погано? Стоп! А де гостра відповідь, типу, а ти пудер не стрижений? Що сталося? Сталося. Що? Це? Що це? Здається, я закохалась! То закохалася чи лише здається? Пульс 160 і Гінкавка, як побачила його, не здається! То чого ти така кисла? Радіти треба, алло! Ну там просто така ситуація! Яка? Ну присядь. Давай. Ой, давай, давай. Ну, якщо коротко, то це той, хто мені снився, і він виявилося існує. Я взагалі не знала, чи знає він про мене. Ні, звісно, він про мене знає, але ж я зараз не я, ну тобто не схожа на себе. І взагалі, якщо він виявилося існує, то чому я раніше його ніколи не зустрічала? Отже, він мене не цікавився, бо як не цікавився, то при чому ми дивилися, всі нормальні мужики приходили? Ну так, це прямо... Зовсім коротко кажучи. І що думаєш із цим робити? А нічого. Хто з нас принцеса? Я чи він? От хай він мене і добиває. Але ж ти кажеш, що він про тебе не знає. Нічого. Чи дізнається? От всі ж прийдуть на бал, от там ми з ними познайомимось. Бал? Ми ж так і не вирішили щодо подарунку Аврорі. Я все ж пропоную написати для неї пісню. Але ж тоді це буде подарунок тільки від тебе. Я ні за що не вийду співати. Забудьте вже про той дитячий казус. А ти б забула, як би в тебе летіли помідори замість квітів? Слухай, ну ти реально гикала 3 хвилини пісні. Тому що в мене завжди гікавка від стресу. Ну то заспокойся. І... О, сходи краще до салону краси. Там ти і розслабишся, і зачіску нормально тобі зроблять. Ну гаразд, вмовила. Я пішла. Так, а я поки пообідаю. Смачного! Дякую. Ей, Джан, Ереван, ти столиця всіх вірми. Ах, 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 мої яблучки. Хто це зробив? Ахчі! Хто тут є? Тут що, десь яблука. Ох, барам зі скасуні. Ех, не просто яблука, а найлучіші. Відбірні яблука. Приберіть їх негайно в мене. Ахчі! Алергія. Ей, мадам. Яка я? Вам мадам. Добре. Мадмуазель,
На мої яблука не може бути алергії. Вони ж гіпералергенні. Які? Гіпералергенні. Ви що з глузду з'їхали? Чути, і тут на партач. Красуни, від вас так смачно пахне цибулькою. Дякую. Ви якраз перервали мою трапезу своїми гіпералергенними яблуками. Ктимас! Не розумію, що не так? Моя Маїш, Цавтане, мати по-вашому, теж має алергію на яблука. І їла ті самі. І все було добре. Хоча після них 3 курки здохли. Але то був пташиний гриб. Хорсарин! То, може, яблука мають бути гіпоалергенними? Красуне, я б теж спочатку так подумав. Да коли запитав у того торгаша, то він мені сказав, що різниці ніякої. Оце. Тепер знову тиждень сидіти на антигістамінах. Мінус 1 робочий день згаяно, і ще мінус 1 надія знайти нормального чоловіка. Да, а мені мінус зарплатня за пошкоджений товар, да і взагалі мінус робота. Ей, не можу знайти собі місця, подорожую усіма королівствами, а робота, вона ж має приносити задоволення. А поки що приносять лише одні збитки. А ну ти ще? Що? Я можу дізнатися ваше ім'я? Принцеса Білосніжка. Можна просто Сніжка. А я тигра? Можна просто тігр? І що ж ти вмієш робити? Просто тігр Ан. Ай, добре, що ти запитав. Співати і люблю. Ай, не дуже виходить, але ж дуже люблю. А ще я вмію дуже смачно готувати. Мати навчила. Коронна страва. Далма. Що? Далма. Що це? Ей, голубці по-вашому. А я люблю смачненько поїсти. Борщику, наприклад. З гострим перчиком. І з цибулькою. І з леч. І з серцем. Слухай, кажеш, співати любиш? А приходь завтра на бал. Це буде вечірка-маскарад. У моєї подруги день народження. Будуть пісні, танці. Красуне, а ти там співатимеш? Прийдеш, побачиш. О, не жінка, а вогонь. Кава з перцем. Нерозгадана загадка. Все, закохався. Ох, я закохався. Зачекай. Чому ще досі Моргана не моя? Для цього все роблю я. Дури кохання їй подавай. Я би давно їх всіх знищив і край. Надію я маю, що всіх таки доконаю. Злість, злість пече так в грудях мені. Всіх-всіх красунь здолаю я в ці дні. Ненавиджу я любові, принцес, палю едельвейс, я маг за бором Каркарон. Воу-оу-оу, воу-оу-оу, воу-оу-оу. Та поки що мені чомусь не везе, і злість душу мою гризе, гадюкою по тілу повзе. Та хочу я, щоб мені повезло, і переможе вірю зло. Та поки облом важко боротись з добром.
злість, злість пече так в грудях мені. Всі-всі красунь здолаю я в ці дні. Ненавиджу я любов і принцес, палю едельвейс, я маг за бором Каркарон. Кохання плював, ти мені під користь увесь світ, увесь світ, увесь світ. Під користь, знаю, впаде колись. Усе до моїх ніг, я не якийсь пустун, я Каркарон Шаклун. Злість, злість пече так в грудях мені, всіх-всіх красунь здолаю я в ці дні. Не на виджу я любові, принцес, палю едельвейс, я маг за бором Каркарон. Злість, злість пече так в грудях мені, всіх-всіх красунь здолаю я в ці дні. Ненавиджу я любові, принцес, палю едельвейс, я маг за бором Каркарон. Навіть не віриться, що вже завтра наша маленька принцеса Аврора перетвориться у 40-річну маленьку принцесу Аврору. Любі моє феї, вік не є перешкодою ні для чого. Вона і в 60 буде нашою маленькою принцесою. Ага, а якщо вона не одружиться і не народить дитину, то це буде наша остання маленька принцеса Аврора. Чому одразу так негативно? Справжнє кохання можна зустріти і в 40, і пізніше. Для кохання немає меж. Ані в часі, ані в просторі. Ти знову любовних романів перечитала? Ні, я просто щиро вірю в кохання. А я скептично вірю в пророцтво. І відчувай твій погляд. Спину мені простверлиш? Та просто ти з цим пророцтвом дівчатам геть голову задурманила. Ну, прочитала десь чи почула. Та й мовчала б собі тихенько. Але ж як я могла мовчати? Це ж наша Аврора. Дівчата, зупиніться. Не треба сваритись. Від нас нічого не залежить. Ходімо краще торт готувати. Завтра такий важливий день. Важливий день, кажете? Ну, то я завітаю на ваш бал. Ой. Так, це ще зовсім не годиться. А на цьому навіть синяк з'явився. Скоро буду колоти пальці ніг. Мелатонін, звісно, добре, але безрезультатно. Так. Обкладусь подушками з усіх сторін, щоб не було, як в минулому році, що я була з величезною гулею на лобі. Час лягати спати. На добраніч. Аліекспрес. Нові наушники вже хриплять. Та ні, здається, це не з наушнику. Це ви, принцеско. Спіть, спіть.
Солоденько. Так. І чого витрішся на принцесу? Вдачі й не вийшов. Але ж серце добре маю. Любові на весь світ вистачило б. Порядочок. Ех, фей, за чим ви дивитесь, а? Красуня. Здається, воно дихає. Людоньки, допоможіть! Хто-небудь! Принцесі потрібен лікар! Ну де ті феї, коли вони так потрібні? Що робити? Що робити? Я знаю тільки один спосіб, як повернути принцесу до життя. Ну, Білосніжці допомогло. Її врятували, а я врятую вас. Я, звісно, не принц. Але теж нічого. Це, мабуть, через те, що я вас поцілував. Ти що? Ну, я подумав, мертва принцеса, поцілунок, розумієте? А потім весілля, діти, це ти подумав? Та нічого такого я не думав. Я просто хотів врятувати вам життя. Адже які з мене тоді джентльмени, якщо я залишу принцесу у біді? Ой, це ж моє фото. Я тут непогано вийшла. Дякую. Що? Дякую, що врятував мене. Та як виявилося, ви не дуже цього і потребували? Ні, ти не розумієш. Ти врятував мене ось тут. А ви бачили, які сьогодні зірки? Я ж спала, пам'ятаєш? Так, звісно. А ходімо, ти мені їх покажеш. А як же ваш сон? Здається, я щойно вперше по-справжньому прокинулася. Тоді ходімо. Час готуватись до балу. Скоро почнеться маскарад. Треба прикрасити залу, не обійтись без порад. Тут поставте столик для напоїв, шампанське і лимонад. Там троянди будуть ті півоні. Принцесо, флориста десь нема. Є на клумбі, несіть сюди. Королівстві знову буде свято, всюди квіти серпантин. І старішини, і немовлята, і багачі селянин. Незаміжні хлопці і дівчата, на запрошені усі. Ми чекаємо гостей багато,
годі співати, треба залу готувати. Це сюди, це туди, це поставте ось сюди. Це туди, це сюди, це поставте ось туди. Це несіть обережно, ви бачите, там написано крихке. Це ж бокали, звідки у вас руки повиростали? Бачила білосніжку, чого вона так сяє? Ага, там бокали б'ються, а вона немов за хмарами літає. А Рапунцель закохалась, інфа сотка. А я думаю, що вона там гикала, як ідіотка. О, гноме, ти з фотоапаратом? Можеш, будь ласка, клацнути кілька разів для наших соцмереж? Дівчата, давайте не відволікайте, ще купа роботи. Досить плітки розносити, бо я вже чую заздрості ноти. Як мені бути, як його зустріну я серед гостей на балу? Дівчина його мрій, але я вже не така, яку він покохав. Як же так сталося, як закохалася, він завжди поруч був. Чари не діють вже, бо моя мрія є бути лиш поруч з ним. Так, ніхто не розкисає, готуємось до маскараду. Ви наряди собі обрали? Бо я ще навіть не починала. Ой, я щось так хвилююся. Принцеси, цей день буде чудовим. Ви готові? В королівстві знову буде свято, сюди квіти, серпантин. І старішини, і немовлята, і багачі селянин. Незаміжні хлопці і дівчата, нас запрошені усі. Ми чекаємо гостей багато. Годі співати, скоро вже гостей зустрічати. Ти просто зобов'язана заспівати. Ні, а як в мене знову буде гикавка? Вона просто боїться показатися всім без свого довгого волосся. Не всім, а комусь конкретно. Ви щось пропустили? Я чула, як дівчата пліткували, що Рапунцель закохалась. У кого? В якогось селюка. Тоді я не розумію, до чого тут волосся. Ну воно і не дивно, що ти не розумієш. Ну, коротше кажучи, він теж у неї закоханий, але постійно торочить про її довге волосся. Все одно це нічого не прояснило. Давай вже доганяй швидше, в нас тепер немає того волосся. Е, ти куди? Напевно доганяти. А вона точно з вежі не падала. І про що це ви тут пліткуєте? Здається, я здогадуюсь. Ну? Дівчата, ну не можу я вийти співати. Просто зізнайся, що ти боягузка. Ага. Хто я? Да. Єдине, чого я боюся, це висоти. А це, між іншим, лікарями доведено в фобію. Ну бо ти доведи всім, що ти не боягузка. Вийди і заспівай. А от візьму і вийду. От не можна було так раніше. Ех, такий подарунок би вийшов. О, до початку балу залишилось менше 2 годин. Так, швидко всі працюємо. Ти бачив Аврору? Аврора. Невже і я так само дурнувато виглядала біля Тиграна? Стоп! Чому це я взагалі про це подумала? Я не закохалась. Ні-ні-ні, цього не може бути. Я не закохалась. Ця квітка мені нагадує одну історію. На верхівці Карпатських гір росте дивовижна квітка – шовкова косиця або едельвейс. Про неї складено чимало легенд. Одна з них розповідає, що ця квітка має магічну силу, здатну розтопити лід та запалити вогонь кохання навіть у крижаному серці. Однак росте вона у найнедоступніших місцях під охороною невидимих духів. Не один сміливець або поплатився життям, намагаючись здобути едельвейс, або повертався з півдороги без нього. Лише тому, чиє серце
переповнене щирими почуттями вірності, ніжності, готовності пожертвувати собою заради своєї єдиної. Гірські духи дозволяють зірвати квітку, даруючи закоханим талісман любові. Це саме та квітка, яку хотів зірвати Теодор для леді Моргани. І ось що цікаво. Гляньте, яку квітку я тут знайшов. Щось мені підказує, що там, де є Едельвейс, має бути справжнє кохання. Яку? Що яку? Ну, ти щойно сказав, гляньте, яку квітку я тут знайшов. Тож питаю, яку? Просто гарна квітка. Ти такий якийсь дивний вже кілька днів. Просто я каскар, розповідаю казки. Каскар ти, тому що я маленька і не могла вимовити Казимир Карлович. У мене виходило тільки каскар. Обов'язково було про це всім розповідати. Та кому всім? Здається, перші гості вже тут? Чудово. Принцеси готові? Думаю, так. Давайте святкувати! Дванадцяте королівство, радо вітаю всіх тих, хто прийшов святкувати день літнього сонцестояння. Та з нагоди ювілею принцеси Аврори 13-ї! Принцеса Білосніжка! Принцеса Рапунцель! Даю сигнал розпочати бал. Оголошую вальс! Що не видно? Та жартую я! Діджей, врубай музло! Маєте як найсоковитіший персик у самому розквіті. На компліменти ви мастак. Ех, і не лише на них. Тут на столах бачу лише легкі закуски. А я приніс для вас повз охорону дещо смачненьке. Шашлик! Ну що за стереотипи? Якщо вир мені, то одразу шашлик. Далму, як обіцяв. І вас не обшукала охорона. Ви шкодуєте а про це? Аж ніяк. Тоді божественна насолода чекає на вас під сходами до комори. Поруч. Але за це ви будете винні мені пісню. Кажу, пробачте, панно. Та чую я, пусте. А я вперше потрапив на бал. Раніше якось не було бажання ходити. І що ж змінилося? Ех, закохався. У кого? Ого, яка ви швидка. Не встигли познайомитись, а вже хочете, щоб всі таємниці розповів. Секрет. Скажу тільки, що її волосся, мов золоте колосся. Безмежні очі хочу я дивитися щоночі. А я Робін. А вас як звати? А я... А зараз прозвучить голос, якого ще не чули у 312-му королівстві. Для вас співає принцеса Рапунцель!
Я... Туди, де будемо тільки ти і я. О, принцесо, я боявся, що ви цього ніколи не скажете. Я й сама не сподівалася, що комусь скажу це. Бачу, сьогодні тут синок мій виступає. Ось прийшла послухати, можна сказати, на концерт. І заодно глянути краєм ока на пасію синочка. Цей цирк потрібно закінчувати. Охорона! Принцеса, чекайте. Це вам. Мамо? Мама! О, папа! Цікава історія виходить. Мамо, що ви тут так забули? Так, Рубін, тобто це твоя мама? Та жінка, яка, можна сказати, зруйнувала мені останню надію знайти кохання і вийти заміж, твоя мама? Я, між іншим, випадково. Та... Нема чого до коси мотузки в'язати. Те, щоб вона довше була. А, то у вас волосся насправді не таке довге. Так. А вас зараз конкретно це цікавить? Так. Можна оголошувати торт? Не зараз! Зрозумів, невчасно. Стій, чекай. А де гном? Він на чого оголошує? Він десь зник. Не зник, а зникли він і принцеса Аврора. Бачили їх на скутері, рухалися в сторону протилежну від замку. Цікаво, а що вони роблять удвох на скутері у розпал балу? Ох, Любонько, там у повітрі тхнуло коханням. Ох, і зараз тхне. Таке враження, що тут всі закопані. Всі, крім мене. Принцесо Рапунцель, хочете, я вам допоможу пошукати пана гнома і принцесу Аврору? Так. Думаю, допомога не завадить. Ми ж не можемо оголосити торт без іменинниці. Не можна! Мамо, не позорте мене! Не чіпайте її! Нехай собі тут! Робін і принцеса, це ж... Ну, самі розберуться. Чого ви така? Яка? Така турботлива. Ви хотіли сказати стерва. Але ж не сказав. Хоча бачу, що у вас інші мотиви. Та що ви взагалі про мене знаєте? Я ж Робіна сама виховувала. Він це все, що в мене є. Він з дівчатами зовсім не вміє поводитись, а з принцесами то... Я мовчу. Як я вас розумію? Ой, та ну. Ходімо, я вас чимось приму. Солоденьким. Звичайно. Тортиком.
і келишок на місце. О, я вдома. Такої смакоти я ще ніколи не їла. Чому ваш секрет? Секрет дуже простий. Я готую з любов'ю. Але нікому про це не кажу, бо це перестане бути секретом. Я збережу вашу таємницю. Ах, час віддавати борги. Заспіваєте, жінка? Залюбки. Подорожую, я вже давно до того звик, смачно готую дому та шашлик, я собі подорожую. В цім королівстві я найбіліша з усіх принцес, люблю смачненько поїсти, знайшла я з тиграном спільний інтерес. Прагнемо, прагнемо кохання, класно нам, так у спілкуванні радіємо, радіємо коханню ми. Радісно, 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 раді, радісно, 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 раді, радісно, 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 раді. Я тебе знайшла, в нашій любові нема місця для зла, нема в любові обману, і разом ми заспіваємо «Любий тигране». Я тебе знайшов, наймиліша принцеса, тепер моя, не знав раніше я, що таке любов, та серце відчуваю я. Що ми прагнемо, прагнемо кохання, класно нам, так у спілкуванні радіємо, радіємо коханню ми. Білосніжка, Ян, ви станете моєю дружиною. О, пане Робіне, я згодна. Авроро, якщо ви погодитесь, я стану найщасливішим. Так. Білосніжку 13-ту та пана Тиграна із 9-го королівства. Та принцесу Рапунцель 13-ту і пана Робіна із Блакитних лісів.
Думали, що цей сморід щастя і любові не досягне моєї гори? Аж очі виїдає, які ви всі тут щасливі. Ну нічого, я це зараз виправлю. Зачекай, зачекай. Що? Сморгано, не потрібно нічого руйнувати. Адже ти бачиш, що твої чари на кохання не діють. І ми таки знайшли свої половинки. Трохи недосконале вийшло заклинання. Але як там кажуть, доки смерть не розлучить вас, то в мене є ідея. Я вас всіх вб'ю! І питання буде закрите! Зачекай, зачекай! Сморгано! Ну що? Нам дуже шкода, що в тебе так вийшло з коханим. Але ж ніколи не пізно знайти своє щастя. Можливо, просто твій час ще не настав. Зате ваш підійшов до фіналу. Ну що таке? Кур'єрська служба Аліекспрес. Квіти на весілля замовляли? Я замовляв. Довго ж я тебе шукав, Теодоре. Теодор? Ти сказав Теодор? Ви мене знаєте? Тільки не роби вигляд, що ти мене не впізнав. Вибачте, пані, але я втратив пам'ять, коли був ще молодим. Казали, колись давно я поліз високо в Карпатські гори за якоюсь квіткою. Але зірвався сильний буревій, і мене знесло донизу. За Едельвейсом? Моргана? Кохана? Якого біса ти ще живий? Я ж тебе вбив! Каркароне, ти зараз про що? Знову доведеться все робити самому. Казав, не все одразу. Адьос, братику! Все одно я стану могутнішим за тебе! Що відбувається? І чому так болить серце? Воно не болить, воно наповнюється почуттями. Адже там, де є справжнє кохання, там завжди поруч і випробування. Бо справжнє кохання з випробуванням стає тільки міцнішим. Не буває світла без тіні. Поруч з радістю часто йде сум. Де сміх, там і сльози. Після захоплення – розчарування. Де зустрічі, там і розлуки. А де є чотири пари закоханих, гучна музика, повна зала гостей, обов'язково має бути весілля! Ваші фінал закінчилась вистава. Чесно скажіть, чи було вам цікаво? Ми вам вдячні за те, що до нас завітали, що усмішки щирі і оплески нам дарували. В житті всі своє щастя шукають, однак
стежки круті, лише відчайдухи долають. Усіх у гори звезд, баблива шовкова косиця, якщо її зірвез, бажання твоє здійсниться. Озирнися навколо, та косиця шовкова в казку поведе знову, де битва між добром і злом, для темних сил завжди облом. Герої перемагають, щасливі всі у фіналі, і переможе любов. Переможе любов. Переможе любов. Переможе любов. Переможе любов. Переможе любов. Це вигадка, скептики скажуть, а придивіться довкола уважно. Поряд з нами на кожному кроці підказки, які можуть стати сюжети наступної казки. Дивчать, що добро завжди перемагає, покажуть, що любов усі перешкоди долає. Сім'я провесника у коло друзів збирає, сім'я провесника нас знову всіх об'єднає. Озирніться навколо, ви тут не випадково, точно стовідсотково, бо оплески лунають гучні, тут оплески лунають гучні, найкращі друзі, глядачі, співаємо разом з нами, що переможе любов. Переможе любов. Переможе любов, переможе любов. Ось таку сучасну історію недіснеївських принцес вписав сьогодні ровесник у велемовну книгу казок. Про що вона? Про те, що в серці кожної людини є місце для справжнього кохання. Потрібно лише розгледіти, відчути, не пропустити свою половинку. Так було, так є і так буде завжди. Бо переможе любов. Від першого керівника і людини, яка створила цей театр, моя мамуся Любов Григорівна Панченко. Дякуємо всім, друзі, дякуємо!